Добрий день. Програма «Ваше право». Мене звуть Іван Номчук, керуючий партнер юридичної компанії «Правова допомога». З останніх завершених справ маю досить цікавий кейс. До нас звернувся пан Василь, ім'я змінене. Пан Василь мав чималі проблеми зі здоров'ям, але, наслухавшись друзів, надивившись різноманітної інформації в соціальних мережах, вирішив все-таки проконсультуватися з адвокатом, який працює з такими справами. За результатами консультації Василь уклав зі мною договір про надання правової допомоги, надав копії медичних висновків, що підтверджували його діагнози. Після цього пан Василь пішов до ТЦК та СП, на обліку якого перебував, де його, звісно, відправили на ВЛК для визначення ступеня придатності до військової служби. Незважаючи на ряд дуже істотних діагнозів, серед яких і хвороба серця, і множинні протрузії, та ряд інших супутніх захворювань, рішення ВЛК придатний за всіма статтями. Отримавши рішення ВЛК на руки, пан Василь подав до ТЦК та СП попередньо підготовлену нами заяву про незгоду з таким рішенням ВЛК та вимогою направити його до обласної ВЛК при об'єднаному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, так як того вимагає постанова 560, яка набрала чинності 18 травня 2024 року. Однак всі намагання пана Василя подати таку заяву працівникам ТЦК були проігноровані, в нього просто не взяли цю заяву. В подальшому моєму клієнту дали бойову повістку на відправку цього ж таки вечора і відпустили додому збирати речі. На шляху додому Василю стало дуже зле. Проблеми із серцем у поєднанні з сильним хвилюванням дали про себе взнаки. Через це мій клієнт не зміг дійти додому, оскільки йому довелося викликати невідкладну швидку допомогу. У той же вечір його поклали на стаціонарне лікування у медичному закладі, де протягом тривалого часу лікарі намагались стабілізувати стан його здоров'я. В той час, поки мій клієнт проходив до тями у лікарні, я направив заяву до ТЦК та СП, як того вимагає постанова 560, якою повідомив про поважні причини, через які пан Василь не прибув за повісткою того вечора. Окрім того, мною було скеровано ряд адвокатських запитів у ТЦК та СП, якими я витребував копії довідку пройденої ним військово-лікарської комісії, якою встановлено придатність Василя до військової служби, а також картки обстеження та медичного огляду військовозобов'язаного. Після отримання відповіді від ТЦК та СП мною було подано скаргу на довідку ВЛК про придатність Василя до військової служби до регіональної військової лікарської комісії. У скаргах такого типу я прописую, що мого клієнта визнано придатним і перелік хвороб, діагнозів, які документально підтверджені медичними висновками та або довідками, які є підставою для визнання клієнта непридатним або придатним до служби у військових частинах забезпечення, ТЦК та СП, вищих військових навчальних закладах, навчальних центрах, закладах, установах медичних підрозділів, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення охорони. Також у скарзі я прошу регіональну військово-лікарську комісію визнати протиправною та скасувати довідку військово-лікарської комісії при територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки про ступінь придатності до військової служби. У свою чергу регіональна ВЛК, розглянувши мою скаргу, дала відповідь, якою зобов'язала обласну ВЛК при обласному ТЦК та СП провести контрольний медичний огляд пана Василя для встановлення ступеня його придатності до військової служби. Після того, як мого клієнта виписали з лікарні, йому провели контрольний медичний огляд, під час якого обласною військово-лікарською комісією було взято до уваги медичні висновки, які підтверджували захворювання Василя. За результатами цього медичного огляду йому все ж таки встановили непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку. Якщо ж вам потрібна допомога з таких чи подібних справ, звертайтесь до юридичної компанії «Правова допомога». З вами був керуючий партнер юридичної компанії «Правова допомога» Іван Наумчук. Програма «Ваше право». До побачення.